Та я тільки що отримала з рук пана Нечвоглода, це такий слідчий є в Генеральній прокуратурі, справу на 2,5 аркуші. Ви бачите, вона у мене в руках. На 2,5 аркуші вони описали, як я неправильно уклала газову угоду в 2009 році. І те, що вони інкримінують мені, це, ну, по суті, якби то перевищення службових повноважень. Ну, можу вам сказати, що навіть обсяг цієї справи, ви бачите, там 2 аркуші з невеличким, говорить про повну кризу жанру. Але я хотіла би зараз про інше, власне, повідомити суспільству. А чому взагалі ця справа народилася? І чому вона народилася саме зараз, саме в ці дні? Я думаю, що Янукович такою справою готує собі базу ідеологічну, базу для розмови з суспільством, інформаційну базу, для тієї здачі національних інтересів, яка буде відбуватися в найближчі тижні або місяці. Мені здається, вже для історії це не грає особливої ролі. Здача національних інтересів буде виглядати приблизно так. Ви бачите, що Тимошенко підписала таку газову угоду, і тепер ми вимушені відмовитися від нашої європейської перспективи. Ми змушені відмовитися від зони вільної торгівлі з Європою, іти в митний союз, а ще вони будуть вимушені здати НАК «Нафтогаз». Саме тому, саме зараз народилася ця кримінальна справа. Тому що їм якось потрібно прикрити масштабне, безпрецедентне для незалежної України здачу національних інтересів, здачу національної власності, здачу нашої європейської лінії стратегічної, яку ми вели останні роки. Ну і для того, щоб розуміти ціну цій справі, я вам просто назву декілька цифр для того, щоб кожній людині зразу стало зрозуміло все з кримінальною справою. Коли я, як кажуть, перевищила свої службові повноваження і підписала невигідні контракти з Російською Федерацією, в 2009 році ціна на газ була для промисловості, для України, на російський газ, $228 за 1000 кубічних метрів газу. У Януковича після здачі Севастополя ціна на газ 300. От приблизно те, що слід порівняти. Тому всі ці кримінальні справи – це просто піар-підготовка до зради України, до зради наших стратегічних інтересів. І друге, крім того, після, як вони кажуть, невигідних контрактів з Росією, які я підписала, для населення України ціна на газ, ціна на тепло навіть в кризу не змінювалася, залишалася стабільною. А після того, як Янукович здав Севастополь і підписав вигідні для України харківські угоди, сьогодні знущаються над людьми, над пенсіонерами, над людьми, які не можуть заробити стільки, скільки заробляє сьогодні Янукович та його оточення, їм підняли ціни і на газ, і на тепло, і на гарячу воду, і на холодну. Так тоді питання, а хто підписав невигідні угоди? Я в 2009-му чи Янукович в Харкові, коли здавав Севастополь? Я думаю, що для всіх людей, які мають платіжки в своїх руках, відповідь очевидна. Які ціни були при мені і які ціни зараз при Януковичі, коли він веде таку політику, як він каже, правильну, ефективну. А я думаю, що це просто провал. Я почитала уважно, тут нічого в цій постанові немає, крім бажання очернити моє ім'я і, власне, створити інформаційні приводи для подальшої руйнації наших інтересів. Все, більше нічого в цій постанові не існує. Дякую дуже.